що під керівництвом Наталки треба терміново зібрати всі фінансові служби областей і чітко їм запропонувати основні видаткові статті, які повинні профінансувати місцеві бюджети при внесенні змін до бюджетів відповідних рівнів. Заборонити будь-які непрофільні витрати. Непрофільні витрати – це ті витрати, які не йдуть на людину, а які йдуть на чиновника, або які йдуть на корумпований тендер. Написати: хлопці, ви можете, от ми вам яку пропонуємо формулу. От що ви можете потратити на лікарню, от що ви можете потратити на дитячий садок, от що ви можете потратити на школу, от що ви можете потратити як на доплату тільки не апарату ради відповідної, а на доплату фаховим працівникам в школі, вчителю, фаховим працівникам в лікарні. І плюс до того всього, я ще ставлю категоричну вимогу опублікувати всю інформацію про те, куди, які суми направляються з місцевих бюджетів. Ми публікуємо всю інформацію щодо фінансової звітності центрального бюджету, те саме повинні зробити місцеві бюджети. Підкреслюю, децентралізація передбачає отримання як прав, які вони отримали, так і відповідальності. Саме тому кожна людина в країні повинна знати, куди йде 12 мільярдів гривень додаткового бюджетного ресурсу, який центральна влада передала на місця. І для того, щоб їм було легше їх використовувати, значить, я готовий в тому числі і взяти участь після ваших технічних консультацій, викликати сюди голів обласних адміністрацій, голів обласних рад, мерів міст, перед вересним місяцем заслухати їх про те, яким чином вони збираються використовувати ці кошти. Обов'язково залишити ще й резерв місцевих бюджетів. Не дайте можливості все зразу витратити. Ми завжди повинні бути консервативні в наших оцінках. Тому це означає, що ще й в місцевих бюджетах повинні бути резервні фонди. Якщо органи місцевого самоврядування відмовляються від отримання доходів з прибуткових видів бізнесу і передачу цих доходів на потреби громадян, підкреслюю ще раз, на потреби громадян, на соціальні, медичні, освітні потреби людей, це є неприйнятно. Це означає, що такий орган місцевої влади позбавляє своїх громадян змінити систему освіти, змінити систему медицини, зробити доплати вчителю, чи лікарю, чи поліцейському, відремонтувати дорогу, чи придбати нове обладнання, ФАП, чи в лікарню. Тобто це несправедливо по відношенню до людей.